Привіт! Вітаю всіх шанувальників дискусійного клубу «Полтава». Я – організатор клубу «Золотухін Олександр», моє дискусійне прізвисько – Кіхот. І чергова дримба – це поповнення нашої дримбальської клубної колекції. Ця дримба називається «Якут» або «Мегабас». Виготовив її український майстер Влад Березенко. Ось футляр цієї дримби. Дякую Владу за цю чудову роботу. Для дискусійного клубу «Полтава» дримба – це певна така фішка, це дискусійний реквізит. Дримбальські звуки допомагають нам зосередитися на тому питанні, яке ми дискутуємо. Ми пробували різні методи, різні способи прийоми зосередження, але ніщо не зрівняється з, може, мені можуть заперечити, а чим ти докажеш, що це ефективніше від інших методів і що це взагалі якось вводив цей стан зосередженості. Ну, на жаль, наукового якогось доведення в мене немає. Ми не робили ніяких замірів реакції організму до дримбальства, після. То я не можу сказати, що ми, наприклад, перед тим, як дримбалити, виміряли і отримали 3 одиниці, потім подримбалили, отримали 10 одиниць. І от я вам даю розвернуту відповідь. Ось це так. Це все на рівні відчуттів, на рівні емоцій, відчуття того стану зосередженості, яке ми відчуваємо, про це я і кажу. Але хто з цим не згоден, то у всякому разі нам це подобається. Отже, спробуємо в ділі дримба «Якут», «Мегабас». Майстер Влад Березенко виготовив для дискусійного клубу «Полтава». Yeah.